Вінниці продовжують вакцинувати городян. Так, з понеділка по п'ятницю усі охочі захистити себе від важкого перебігу хвороби можуть зробити щеплення в центрах первинної медико-санітарної допомоги в пунктах вакцинації щоденно з 9 до 17. Крім того, отримати порцію сироватки можна в будні дні в центрі вакцинації, що в міському палаці мистецтв «Зоря» з 10 до 14. Для зручності містян від сьогодні запрацював ще один такий і в прозорому офісі, що на Стрілецькій. Там робитимуть щеплення з 9 до 13. Працюватимуть центри вакцинації населення від COVID-19 і у вихідні з 10 до 14 у ТРЦ «Мегамол» та експоцентрі. З собою обов'язково потрібно мати паспорт. В цих центрах можна вакцинуватися вакциною «Недерна» і вакциною «АстраЗенека». Також вихідні дні 14-15 серпня з 10 до 14 години працюють центри вакцинації в Мегамолі і в експоцентрі. Там також будуть вакцинувати Модерною і АстраЗенекою. Якщо хтось зробив першу дозу вакцини Pfizer, ревакцинація відбувається переважно в центрах первинної медико-санітарної допомоги, і так само в центрах також можна отримати вакцину «Moderna». Рясні зливи та невисока температура повітря – такі умови надзвичайно сприятливі для активного росту борщівника сосновського, який захоплює все більші площі на Вінничині. Росте ця масивна рослина в лугах, вздовж берегів річок та доріг, полів та лісосмуг, на добре освітлених вологих ґрунтах. Великі зонтики борщівника привабливі ззовні, але отруйні зсередини. Прозорий водянистий сік рослини, потрапивши на шкіру під дією сонячних променів, спричиняє опіки від першого до третього ступеня. Перші декілька днів було незрозуміло, що відбулося. Я більше скидала це все на якісь укуси комах, бо перший день був дуже сильний зуд на тілі. Потім вже на наступного дня появилося почервоніння. Я думала, що це, напевно, алергія. Але більше вже під вечір самі почали появлятися пухирі і почався нестерпний біль. Отрута борщівника найбільш небезпечна для дітей і людей зі світлою шкірою. Ступінь опіків залежить від тривалості контакту з рослиною і перебування на сонці та індивідуальної чутливості. Аби захистити себе на природі, потрібно носити закритий одяг та взуття, а також уникати контакту з цією рослиною. Якщо ж ви все-таки її торкнулись, потрібно змити сік, який потрапив на шкіру, водою або ж мильним розчином. Якщо людина бачить, що вона не справляється сама, їй недостатньо того, що змити тільки з себе сок рослини з шкіри, вона має звернутися до лікаря чи то до дерматолога, тому що ми цим займаємося давним-давно. Може бути, якщо вже тяжкі випадки, великі опіки, і до лікарів опікових відділень. Вінницьку молодь запрошують відпочити у п'ятиденному таборі. Програма релаксу та активностей насичена. Юнаків та дівчат навчатимуть основам проектного менеджменту, влаштують настільні ігри, художні майстер-класи, гуртки з фото та відеомистецтва. Таборці зможуть також поспілкуватися англійською, зустрітися зі справжнім лідером, потанцювати і гарно провести час на пікніку. Заявки на участь приймає молодіжний центр «Квадрат». Зареєструватись можна на їхній сторінці у Фейсбуці. Табір проходитиме з 16 по 20 серпня з 17 до 20 години.